Росія не відводить своїх військ, повідомляють в РНБО. Певний рух військових колон в районі кордону помітили кілька днів тому, але зараз процес загальмувався, зазначило відомстві. Там припускають, що зберігати військову присутність в Україні в прикордонних районах Росія змушена через дії підконтрольних її терористів, адже бойовики дедалі частіше воюють між собою за владу на окупованих територіях. Між терористами так званих ДНР та ЛНР загострюється конфлікт на тлі розподілу ресурсів, які постачаються з Росії. Донецькі терористи звинувачують луганських у тому, що вони привласнюють більшість надходжень саме собі. Розкол у середині так званої ЛНР також поглиблюється. Зокрема, російські козаки оголосили про створення у районі міст Свердловськ, Ровенькі та Антрацит так званої Козацької Народної Республіки та Антрацитівського гарнізону. Ватажки козаків погрожують знищити ті банди терористів, які відмовляються увійти до лав цього гарнізону.